Привіт, я в місті Лоць і приїхала сюди вже вдруге, аби ще раз насолодитися Орієнтаніумом. Це найновіший зоопарк, який існує в Європі. Він має дуже таку велику криту частину. Орієнтаніумом він називається саме тому, що тут ніби в наймаксимальніше приємній такій обстановці, в середовищі тваринки. І тут справді їх дуже багато. Приводом цього літа звернути увагу на зоопарк в 2024 році є те, що сюди приїхала трендова тваринка копібара. Це такий великий бурундучок, наскільки я розумію, але максимально крутим атракціоном є перше, що ти бачиш, коли заходиш, це слони. І, власне, купання слонів багато хто приходить саме заради цього. Я сьогодні зі своєю асистенткою, звичайно, тому що вона оцінює, наскільки крутий цей зоопарк. Ну і зараз, після слоників і крокодилів, ми потрапляємо куди? Там, де дуже крутецькі у нас пінгвіни! І найкращий атракціон тут – це дійсно близькість до слонів і їх купання. В определені години люди вже збираються. Ідемо подивимося, де там всередині. Ось тут пише басейн. Ось вони мають в 17-й купання в басейні. Ідемо. Вау! Так тут цілий атракціон. Дивись, який кайф. Все організовано. Ми теж зараз підемо, сядемо, так? Да. Треба сісти і можна буде спостерігати. Оце клас. Вау! Зверху. Одним словом, у мене висновок такий, що якщо хочеться побачити купання слонів і найближче, і найкрасивіше, то треба відходити. Вау! Подалі і ось звідси собі спостерігати. Тому що там стільки людей, доволі душно і не зовсім зручно. Ну а зверху там дуже жарко, бо накаляється від сонця і теж така дуже багато людей. От, до речі, працівники, які поливають слоників. Ну, тобто наш висновок, що звідси прям з першого поверху на оцій нормальній платформі найкраще видно це купання. Так він що, знову хоче? По кругу вийшов і знову хоче до них? Чекає на своїх, поки всі вийдуть. Може, піском буде кидатися зараз? Чи
Ні, він все ж таки знову вирішив сюди. Ага, він ще й попити забув. Але це скільки є? Що потрібно знати саме про відвідування цього зоопарку, що квитки діють місяць, тому ми, власне, по одним тим самим квиткам вже другий раз приїздимо до міста Лоць. І квиток доволі недешевий, але із-за того, що, власне, місячний термін відвідування. Ще побачив оленю. 80 злотих коштує один квиток, є трішки знижка, якщо ти сім'єю приходиш, тобто 2-3 квитка будуть трохи дешевше. Найкраще приходити, оскільки тут дуже жарко. Що там за така якась косуля сховалась? Найкраще, власне, приходити тоді, коли не жарко, увечері. І ось так настільки близько всі тварини. Дуже все комфортно і чисто, мені прям дуже сподобалось. Привітик! А ще по території бігають павліни. Ну, для фото це просто шикарне місце. Тобі сподобалось? Да. Так, новинка, тут навіть пише нова. Новинка 24-го року, копібари. Ось як вони виглядають. Зараз подивимося поближче. Що ж це за тваринки? Ось такий, це їхній батько, напевно, такий тут прохолоджується. А ось як вони. Ой, які смішненькі, так? Вони як свинки. Так, вони як свинки, це точно. Ну, мене не дуже вражають, тому йдемо далі дивитись на щось цікавіше. Слухайте, ну що класно, коли приходиш перед закриттям за 2 години, що всюди пусті ці тераріуми, орієнтаріуми. І ось, навіть у нас тут є гіппопотамчик. Гіппопотамчик, пусто, зручно, він ось так просто в доступі. Дивишся собі впряму на нього. Що цікаво, що справді на території зоопарку можна прогуляти весь день, тому що тут є дуже класне місце, там багато ресторанчиків, перекусів, морозиво на кожному куті. Є такі різні для ігор з Уляндія, наприклад, так? Де можна, щоб батьки випили каву, а діти ось поскакали на батутах. Прих-прих-прих. Так, і є дуже багато площадок, лавочок і лавочок в тіньку, що дуже важливо. Ну, ми тут просто насолоджуємося. Враховуючи, що від Варшави, де ми живемо, всього 1 година 20 хвилин сюди їхати, то, в принципі, інколи з одного кінця Варшави на інший так само добираєшся. Ну, тому дуже комфортно. Ось в такому парку, в такій хорошій зоні, бо сам зоопарк в лісовій смузі знаходиться, дуже класно, можна на свіжому повітрі провести час. Угу. Так, ось це один із моїх улюблених вольєрів. Дивіться, що за красень там. Сидить, не знаю, чи видно чи ні. Ану. Видно, ось там тигр такий красунчик. Ось. О, собі зіває. Скокотаємо. А тут так гарно декорували, ніби розбився літак. Так, і це в нас. Ось, навіть фотосесія у нього була з цим літаком. Власне, тигрис сибирський. Ну реально, він там дуже красивий. Ну, на кадрі, звісно, не передає такої краси. Далековато. Вау. Вау, ми все ж таки його вичислили, як він виглядає. Прикольно. Такой огромный. Вот и відпочивают кенгуру. Де ми зараз? Це в такому місці, де дуже висока вологість. Де, власне, все про метеликів. Ось формат гусені, як вони вилуплюються.
І ось тут вони всюди десь літають. А ну як нам їх знайти, Єва? А ось яка краса. Вау! Який гарний, глянь. О, сидять вони повсюду, повсюду. Зараз хочеться знайти якогось дуже красивого і показати. Ой, цей такий класнючий. І полетів. Виходимо, бо тут так вологість висока. Так, Єва, здається, ми потрапили на їхню вечерю. Тут вони повсюду зайняті перекусом. Вау! Клас! Їдять фруктики. І ми знову ж таки тут одні. Кайф. Ну що, завершимо це відео тим, що ви залишите лайки і не мені, а ось цьому красеню, який тут сховався. Павлін. Поховалися вони в ялинки під вечір, напевно, вже так засипають, ну, але який все ж таки красунчик і позує.